довго готувалися до цього відкриття, відкриття новорічної ялинки. Дві неділі ми монтували її, прикрашали, освітлювали. Не все було так просто, бо мені так хотілося, щоб в цей день побачити посмішки дітей, батьків і всіх наших гостей нашого селища. Я всім бажаю новорічного настрою, я всім бажаю в 2019 році, в прийдешньому, щастя, радості, здоров'я, достатку в кожну хату, в кожний двір. А всій нашій Україні, нашій прекрасній Україні, нашій державі, миру і сонячного неба. Слава Ісусу Христу! Хочу найперше привітати всіх з наданням автокефалії нашій Українській Православній Церкві Київського Патріархату. Найперше хочу привітати прихожан парафії Григорія Богослова СМТ Петрового. Хочу подякувати найперше Поворозюку Олександру Григоровичу за те, що в теперішній нелегкий час відважився будувати храм на честь Григорія Богослова, щоб Господь дав йому здоров'я, терпіння його родині, рідним і близьким. А громаді хочу побажати терпіння і Божого благословення, щоб Господь завжди був милосердний до рідних, близьких, знайомих, тому що в теперішньому житті завжди спокуси на кожнім кроці, але з Божою допомогою ми подолаємо всі труднощі, які йдуть нам на випробовування. Нехай Господь кріпить всіх прихожан СМТ Петрового і всім тим, хто буде долучатися до побудови храму Григорія Богослова. Нехай Господь кріпить вас Божого благословення і всіх вам земних благ. Дякую. З наступаючим Новим роком бажаю здоров'я, тепла, успіхів. І саме головне, щоб було чисте небо, чиста вода. І ніяка до нас не приходила війна, щоб ми її не бачили. І бажаю, щоб всі були здорові. Здоров'я і благополуччя. У нас будується інколи стадіон. Чи вірите ви, що в наступному році його добудують і до нас прийде грати до нами, щоб грати? Я думаю, що должно воно збутися. Я вірю. А в цьому році найбільше зробив для Петрова? А в нас є прекрасна жінка Світлана Тилик-Олександровна. Вона прикрашає нашу Петрову не впізнати. Років 5 назад було розвалля, а зараз квітують квіти, цвітуть рози, ялинки, парк. Ми взагалі то у цій команді низький уклін. Зробили красоту, на Новий рік теж красиво гірлянди горять, це радує серце наше. І що ви хотіли бачити замість цього старого кінотеатру? Басейн, кінотеатр? А це що в наших силах. Що збудують, ми будемо тому раді. Я Олена Ткаченко, житель Петрова. Я поздоровляю всіх петрівчан з наступаючими святами. Святом Миколая, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю всім мирного неба над головою, достатку. Знаю, що Олександр Григорович – це людина слова. Те, що він завжди обіцяє, він завжди це виконує. Якщо він сказав, що буде, значить буде. А хто, на вашу думку, в цьому році найбільше зробив для Петрова? Ну, багато людей приклали зусилля до того, щоб наше селище було гарним. Це і Світлана Тилик, голова селищної ради наша, і наші депутати, і підприємство «Криворіжсталі», так, і всі підприємці району. Що б ви хотіли бачити замість цього старого кінотеатру? Дуже хотілося б побачити тут басейн, колись Олександр Григорович обіцяв. Дуже хотілося б, щоб тут був басейн. Борисовала Павлівна, жителька Петрового, пенсіонерка, голова волонтерської організації «Допоможемо воїнам Петрівщини», депутат селищної ради. Поздравте, будь ласка, петрівчани. Шановні петрівчани, любі мої, дорогі односельці, вітаю вас із новим 2019 роком.
Бажаю в першу чергу миру нашій Україні і зрозуміло вашій кожній родині. Бажаю достатку, щоб росли щасливими ваші діти, щоб склалася у нас територіальна громада, про яку ми мріємо, і щоб ми разом із вами, керовані селищним головою Світланою Олександрівною, жили щасливо. А нашій селищній голові бажаємо, щоб всі мрії збулися і сил їй, і натхнення, і нашої підтримки їй. Зараз будується стадіон «Інплес». Чи вірите, що в наступному році він добудується і до нас приїде грати «Шахтар» і «Динамо»? Ну, по-перше, я хочу вам сказати, не тільки вірую. Я давно знаю Олександра Георгійовича. Ті справи, які він починав і робив Петрово, це людина слова, який він їх завжди і обов'язково доведе. Будівництво стадіону, ну, я вважаю, що вже ніхто не сумнівається. Якщо була створена ним прекрасна така команда, то вже стадіон – це вже чисто технічно і фінансово. І не тільки вірю, а вважаю, що ми повинні всіляко підтримати, оскільки це тільки на користь нашому селищу. Ну і вважала, і вважаю, отака справа, яка не лише не приносить доходу фінансового, а приносить дохід моральний, духовний, вона, звичайно, буде завжди і Богом на цьому світі вознагороджена, ну і з ним закінчено і вдало зроблено. Я вважаю, перше, дуже повезло Петрову, що з'явилася у нас селищний голова Тилик Світлана Олександрівна. Це людина, яка якби прийшла років 10 тому назад, наше селище було б невпізнаним. Тому в першу чергу дань їй для селища, те, що вона робила, робить і надалі планує. Хочу сказати спасибі також адміністрації, що вони там роблять своєї сторони. Із благодійників завжди найбільшим благодійником, таким по кількості вкладень, по напрямках, по якості виконаних робіт на перспективу, звичайно, є Олександр Георгійович Поворозін. Тому ось цим людям вклоняюся до землі і зичу тільки гараздів і здоров'я. Що ви хотіли бачити замість старого кінотеатру? Ну, по-перше, хочу сказати ще раз спасибі Олександру Георгійовичу, тому що він відізвався на пропозицію Світлани Олександрівни повернути назад цей кінотеатр, який уграли, будемо говорити, ті власники, які його за копійки можна собі подарували його, але так нічого не зробили, зруйнували. І мені приємно, якщо тут буде спортивного якогось характеру для людей, якщо тут буде і кафетерій, якщо буде тут дитяча площадка, що б тут не було, я вважаю, що все це для людей. І воно являється буде окрасою нашого селища, і знаю, що воно буде достойне і громади нашої, і тих справ, які робить Олександр Георгійович.